Посінь, будь ласка, чи є у спосіб, якісь незаконно зберігаючи речі, предмети або речі? Скажіть, стоїть, подожди. Є що саме? Бутилочка. А собі? Скільки у вас? А ви знаєте? Це 30 кубів. 30 кубов? 30. Де ви у нас знаходитесь? Боковому курточку? Так, виявлена скляна. Вона скляна чи пластикова? Пластиковий флакончик коричневого кольору, закручена кришкою білого кольору, всередині якої знаходиться рідина, заповнена приблизно на половину, без етикетки та без надпису. Поміщується. Печатаються та вилучаються в криспі.